Припинок, мікрорайон, Захад 3. Наступний припинок. Вулиця Бурдейнага. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Бурдейнага. Наступний припинок. Станция метро Каменная Горка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Станция метро Каменная Горка. Наступний припинок. Поликлиника номер 26. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Поликлиника номер 26. Наступний припинок. Вулиця Колесникова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Колесникова. Наступний припинок. Микрорайон. Дом 3. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Микрорайон. Дом 3. Наступний припинок. Вулиця Жиновича. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Жиновича. Наступний припинок. Вулиця Владислава Голубка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Вулиця Владислава Голубка. Наступний припинок. Завулок Колесникова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Завулок Колесникова. Наступний припинок. Гандльовий центр Ждановичі. Концевы. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Гандльовий центр Ждановичі. Концевы.